На ринку електромобілів, де конкуренція розпалюється щодня, преміум-бренд Zeekr продовжує дивувати своїм підходом. Менш ніж через рік після виходу на ринок, Zeekr вирішив покращити свій популярний кросовер, зробивши його ще привабливішим. Оновлений Zeekr 7X 2026 модельного року – кросовер, який без сумніву демонструє свою потужну перевагу над конкурентами. Оновлення торкнулося не лише екстер'єру та інтер'єру. Zeekr 7X отримав потужніші силові установки, збільшені акумулятори та розширений набір систем допомоги водієві. І, як завжди, залишається загадкою, як китайські виробники примудряються кожне покоління робити потужніше, далекобійніше та безпечніше, не підвищуючи при цьому ціну. Так і сталося з рестайлінговим Zeekr 7X, який вийшов на ринок 28 жовтня 2025 року. Автомобіль доступний у 3 рівнях оснащення, пропонується з 2 варіантами акумуляторів, а також із заднім або повним приводом. При цьому стартова ціна залишилася незмінною – $32 200. Тож давайте розберемося, які зміни та покращення принесла нова версія Zeekr 7X. Бренд Zeekr з'явився в 2021 році під крилом Geely, орієнтуючись на преміальні електромобілі. Для нього розроблено модульну платформу SIA. Хоча Zeekr – китайська марка, дизайн екстер'єру та інтер'єру нагадує європейські моделі. Над першою машиною працював Пітер Хорбері, творець Volvo XC90 та S60, а на даний час Штефан Зілав відомий роботами з Audi, Mercedes та Bentley. Крім зовнішності, автомобілі Zeekr створюються із застосуванням технологій Volvo на високотехнологічному заводі в Китаї, що дозволяє бренду конкурувати з відомими світовими виробниками. Безпека для Zeekr – не просто слово, а одна з головних цілей бренду, і в цьому допомагає Volvo. Технології безпеки, перевірені на шведських автомобілях, були інтегровані в Zeekr, починаючи від платформи і закінчуючи системами активного та пасивного захисту. Результат каже сам за себе. Електричний кросовер отримав найвищу оцінку у тестах Euro NCAP, демонструючи високий рівень захисту пасажирів та пішоходів, а також ефективність систем допомоги водієві. У результаті Zeekr 7X поєднує динаміку та технології преміум електрокарів з безпекою за європейськими стандартами і при цьому зберігає ціну значно нижчу за конкурентів. У зовнішності Zeekr 7X великих змін немає, дизайн залишився впізнаваним і вдалим. Але оновлення все-таки є, і вони зосереджені на комфорті, безпеці та технологіях. Головна новинка – синій індикатор у дзеркалах та фарах, який сигналізує іншим учасникам руху, що авто рухається в автономному режимі. Палітру кузова розширили свіжими відтінками синього, зеленого та фіолетового, а колеса від 19 до 21 дюйма отримали оновлений дизайн. Також покращили аеродинаміку за допомогою 11 оптимізацій, включаючи нові бічні повітрозабірники, і посилили шумоізоляцію за рахунок подвійного бічного скла. Салон став тихішим та комфортнішим. Як і слід було очікувати, після рестайлінгу габарити Zeekr 7X залишилися колишніми. Довжина – 4825 мм, ширина – 1930, висота – 1656 або 1666 залежно від версії, а колісна база досягає 2925 мм. Підвізка кросовера зберегла перевірену архітектуру. Спереду – незалежна на подвійних поперечних важелях, ззаду – незалежна 5-важелева конструкція. В оновленій версії інженери оптимізували гідравлічні втулки, зробивши роботу підвіски точнішою та комфортнішою. Система електромагнітного приглушення вібрацій CCD стала ще ефективнішою, а топові версії тепер оснащуються пневматичною підвіскою з 5-ступеневим регулюванням висоти, збільшивши діапазон регулювання з 45 до 65 мм, в діапазоні від мінус 20 до плюс 45 мм. Стандартний кліренс кросовера складає 197 мм, а повнопривідні версії отримали позашляхові режими для впевненого руху складною місцевістю. Любителям динамічного керування сподобається і гальмівна система.
Zeekr 7X може комплектуватися супортами Akebono і гальмівними дисками Brembo, забезпечуючи офіційний гальмівний шлях зі швидкості 100 км на годину 34,9 метрів. Оновлений 7X перейшов на нову високовольтну 900-вольтову систему, яка дозволяє батареї передавати більший струм електродвигунам. В результаті кросовер отримав потужніші мотори і вражаючі динамічні показники. Базова задньопривідна версія оснащена одним електромотором потужністю 503 сили. У минулої версії було 421 сила. Розгін до 100 км на годину тепер займає 5,5 секунд замість 5,8, а максимальна швидкість досягла 240 км на годину. Акумулятор Geely Golden Brick ємністю 75 кВт-годин забезпечує запас ходу до 620 км за циклом CLTC. Середня версія з таким же приводом та мотором отримала збільшений акумулятор на 103 кВт-години. Енергоспоживання становить 13,9 кВт-годин на 100 км, а максимальний пробіг без підзарядки зріс до 802 км проти 780 у попередньої версії з батареєю на 100 кВт-годин. Флагманська повнопривідна версія загальною потужністю 795 сил та крутним моментом 812 Нм розганяється до сотні всього за 2,98 секунд, а максимальна швидкість 255 км на годину. Акумулятор Kettle Killen ємністю 103 кВт-години забезпечує до 715 км пробігу. Для порівняння, минулий топ розвивав 646 сил, 710 Нм і прискорювався до 100 км на годину за 3,8 секунди. Ще один плюс нової високовольтної платформи – супершвидке заряджання. Батарею можна поповнити з 10 до 80% всього за 10 хвилин. Весь модельний ряд Zeekr 7X отримав серйозне технологічне оновлення. Тепер усі автомобілі оснащені передовою системою допомоги водію G-Pilot H7. Вона працює на новому чіпі NVIDIA Drive Thor U з продуктивністю 700 TOPS, що помітно перевершує попередню версію з 508 TOPS. G-Pilot H7 використовує відразу 31 сенсор, включаючи лідар на даху, камери, радари та ультразвукові датчики, дозволяючи системі бачити оточення практично у всіх напрямках. Завдяки цьому 7X підтримує 5-рівневу автономність, що робить можливим безпечний рух як швидкісними трасами, так і міськими вулицями. У салоні Zeekr 7X також відбулися помітні оновлення. Бренд додав 2 нових колірних рішення – чорно-фіолетову та чорно-помаранчеву, а стеля та всі стійки тепер оздоблені замшею, створюючи більш преміальну атмосферу. Центральний тунель було суттєво перероблено. Вбудований холодильник, який раніше був у підлокітнику, перенесли в задню частину тунелю. Він став зручнішим у використанні для задніх пасажирів та працює в діапазоні температур від мінус 6 до плюс 50 градусів. Архітектура передньої панелі залишилася знайомою. Встановлено 13,2-дюймову цифрову панель приладів та великий 16-дюймовий екран мультимедійної системи з роздільною здатністю 3,5К. Доповнює їх проекційний дисплей на лобовому склі діагоналлю 36 дюймів з підтримкою доповненої реальності. На центральному тунелі розташовані 2 бездротові зарядки на 50 Вт з активною вентиляцією та відведенням тепла. За звук відповідає преміальна аудіосистема Zeekr Sound Pro. 21 динамік з титановими мембранами та сабвуфер загальною потужністю 2160 Вт створюють ефект концертного залу. Сидіння стали помітно комфортнішими. Вже в базі передні крісла оснащені вентиляцією, підігрівом та масажем, а також мають 14-позиційне регулювання та електричне подовження подушки. Підігрів та масаж, виконані з використанням графену, він розігрівається з 0 до 34 градусів за 5 хвилин, забезпечуючи рівномірне тепло. У пакет «Комфорт» входить підігрів підставки для ніг правого пасажира другого ряду. У топових версіях кросовера пасажир другого ряду отримує 13-дюймовий планшет, вбудований в спинку переднього правого крісла.
У простіших комплектаціях на цьому місці встановлений практичний складний столик, що витримує навантаження до 20 кг. Для задніх пасажирів передбачені сонцезахисні шторки з електроприводом, а дах отримав великий панорамний люк площею 1,8 квадратних метрів з електричною шторкою. Виробник заявляє значний об'єм багажника – 905 літрів. Тут є 12-вольтова розетка, а в топових комплектаціях додається і 220-вольтова. Передній багажний відсік пропонує ще 62 літри корисного простору. Всього в салоні передбачено 40 різних місць для зберігання, що робить інтер'єр особливо практичним та зручним у поїздках. Zeekr 7X вже доступний для замовлення в Китаї у 3 комплектаціях. Базова та середня версії із заднім приводом коштують 32 200 та 35 тисяч доларів відповідно, а топова з повним приводом оцінюється майже у 38 тисяч доларів. Як вже зазначалось, оновлена модель пропонується в тому ж ціновому діапазоні. При цьому за ті ж гроші новий 7X тепер пропонує ширший набір функціонального обладнання та більш продвинуту силову установку, що робить оновлений кросовер ще більш привабливим та конкурентоспроможним. У результаті Zeekr 7X 2026 року знову підтверджує, що китайські електрокросовери вміють дивувати. Більше потужності, більше технологій, більше комфорту і безпеки. І при цьому ціна не змінилася. У світі, де конкуренція розпалюється щодня, такий кросовер явно не боїться ні Тесла, ні когось ще. Залишається лише спостерігати, хто наважиться кинути виклик цьому китайському кросоверу з європейським шлейфом. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.